За час проведення розслідування по так званій справі Курченко перед судом постали троє учасників. Але всі вони пішли на угоду з прокуратурою і в обмін на свою свободу дали свідчення, завдяки яким Київський районний суд провів спецконфіскацію 97 тисяч тонн нафтопродуктів, заарештованих у 2014 році у справі Курченко. Їх загальна вартість склала понад 800 мільйонів гривень. Частина нафтопродуктів вже реалізована, а до державного бюджету сплачено близько 300 мільйонів гривень. Також на рахунках банківських установ заарештовано понад 100 мільйонів гривень, на які нараховано понад 13 мільйонів гривень відсотків. Двоє з них – це керівники нафтобази, які знаходилися на території РНІ, і одна особа, яка фактично займалася менеджментом, тобто підбором суден, підбором екіпажів, які задіялися для цих незаконних оборудок. Всі троє на сьогоднішній день знаходяться на волі. В якості запобіжного заходу суд їм обрав умовне засудження терміном на один рік. За словами начальника Нацполіції в Одеській області Дмитра Головіна, за час існування схеми Курченко бюджет України недоотримав понад 3 мільярдів гривень податків. Тому експертизи ще тривають. Уже на сьогоднішній день у нас 22 чоловіка в статусі підозрюваних і обвиняємих. При цьому 15 чоловік вже підтверджено судами, що вони дійсно винні в совершенні преступлення. Тим часом 7 листопада Фонд держмайна України провів конкурс на заміщення посади директора НПЗ. Його виграв Юрій Столяров. Він вже й раніше працював на цьому заводі, а в 2012-2014 роках займав посаду головного інженера. У прокуратурі нічого страшного в новому призначенні не бачать. Ну, фактично, це людина, яка забезпечувала технологічний процес і налагодження, щоб воно працювало. Його причетності до злочинних дій, ну, принаймні на даний час, ми не бачимо. Тому, можливо, дійсно призначена людина, яка знає, ну, грубо кажучи, НПЗ як своїх 5 пальців, знає, як там наладити роботу, аби вказане підприємство все ж таки почало приносити кошти до бюджету. В цілому ж на брифінгу не було сказано нічого нового. Прокуратура в черговий раз просто відрапортувала, що слідство таки ведеться.